22-річний тракторист Олександр Сафронов готується вийти у поле. Уважно обдивляється усі деталі, перевіряє, аби кожен гвинтик був на своєму місці. А тут ось є такі підставочки, ось вони, бачите? Ну це ставлять типу глибина, це їхня глибина ось. Це глибина. А це диски, ну, щоб різали, типу корочку зрізали, щоб він йшов вглиб. Олександр розповідає, як прийшов із армії, одразу сів на трактор. Працює тут вже 2 роки. У будь-яку погоду, вдень і вночі, а сам трактор став для нього другою домівкою. Щодня Олександр обробляє понад 20 гектарів землі. Це поле засіють кукурудзою. Урати тут доведеться трохи довше, ніж зазвичай, зізнається тракторист, бо земля занадто суха. Якби був дощ, було б добре. А то 2 круги, і треба ставати дивитися, щоб нічого не подривало. А на цьому полі працює тракторист Олег Козлов. Він обробляє землю вже 12 років. Його власний рекорд за одну зміну – 27 гектарів землі. Пашемо землю. Не пахалась вона тут, звісно, вже годів, я не знаю скільки. Ну, самі бачите, як важко йде. 30 глибина. Можете поміряти, перевірити. Пашу я не по навігації, вручну водю. Сіємо по навігації. Трактор хороший. ТО, вроді би, ну, робимо, говоримо все. Загалом у Криничанському районі землю обробляють 4 трактори. Нині готують ґрунт для соняшника і кукурудзи. По Затишнянському відділенні посіяно 1900 гектар озимої пшениці та 610 гектар ячменю озимих. З ярих плануємо 2000 гектар соняшника та 400 гектар кукурудзи. Зараз під нею проводимо підготовку ґрунту основну. Це глибоке рихлення та оранку. Аграрії кажуть, рання і затяжна весна, потім посуха їм не завадили зібрати гарні врожаї. Пшениця і ячмінь вродили не гірше, ніж минулоріч. А от соняшника і кукурузи мають вдвічі менше. Соняшник дав десь приблизно 15-17 центнерів з гектарів, а кукурузи 23-24 центнерів з гектарів. Це невеликі цифри. Ну, але тим не менш, в цілому ми зібрали всі зернових і зернобобових культур, 3,5 мільйони – це непогана цифра. Це третій результат по Україні. Нині на Дніпропетровщині засіяли понад 20 гектарів землі. До професійного свята, яке відзначатимуть 15 листопада, аграрії готові. В'ячеслав Куліш, Євген Коденцов, Денис Крикус, Опен Ньюс, телеканал «Відкритий».